Ветерани прикарпатської міліції допомагають у підготовці бійців. Наразі працівники спецбатальйону Івано-Франківськ, які проходять навчання, поділені на декілька груп. Старші наставники зазначають, що у хлопців є бажання працювати. Вони самовіддано займаються та навчаються рукопашному бою. Вже майже півроку ветерани міліції, які мають відповідну підготовку, опікуються прикарпатським батальйоном міліції спеціального призначення Івано-Франківськ. Роблять це з власної волі та на громадських засадах. Зокрема, навчають молодь техніці рукопашного бою. Усі інструктори – ветерани органів внутрішніх справ. Зокрема, підполковник міліції у відставці, член обласної організації Асоціації ветеранів МВС України, майстер спорту з самбо та рукопашного бою, віце-президент Федерації рукопашного бою області Дмитро Таргонін навчає бійців професійно битися та діяти в бойових умовах. Найголовніше – це те, що у хлопців є велике бажання працювати, зазначає підполковник. Це молодий підрозділ. Практичні навички хлопців, будемо казати, ще не на вищому рівні, але є вже напрацювання згідно програми Міністерства внутрішніх справ. Саме головне, що у них є бажання працювати в команді, і це для батальйону зараз більш-менш потрібне. На даний час до батальйону прийшло 30 нових бійців. До речі, як з Прикарпаття, так і з інших областей України, зокрема Донбасу. Видно, як у них горять очі, хлопці самовіддано займаються та навчаються рукопашному бойові. Ми самі також люди і в цивільному житті, так? І тому це нам корисно і так, щоб захищати власну сім'ю, там, дружину, хто має когось. І самі заняття, самі собою корисні для того, щоб ми здійснювали патрульну службу в зоні, скажімо так, проведення операцій чи війни, як хто називає. До цього я перебував в батальйоні «Шахтарськ» з серпня, скажімо так, з кінця липня. От, і в силу, скажімо так, переведення, тобто я перевівся до батальйону Івано-Франківськ. Наразі працівники спецбатальйону міліції Івано-Франківськ, які проходять навчання, поділені на декілька груп. Одні навчаються на полігоні, тренувальному центрі МВС, де відпрацьовують тактичні стрільби, інші у залі працюють на килимі. Також заняття бойовими техніками проходять і на полігоні «Лисець», де бійці набувають практику в умовах, наближених до бойових. Дуже гарні інструктора у нас, все гарно, зрозуміло, достовірно пояснюють. Також тут в залі зараз наразі займаємося рукопашним боєм. Також дуже сильний тренер надихає нас, все пояснює, ми швидко стараємося сприйняти і навчитись.